усім маленьким та дорослим телеглядачам. В ефірі каналу «Лутава» цікава, корисна, повчальна програма. Влаштовуйтесь зручніше біля своїх екранів. Сідайте гуртом, адже ми розпочинаємо 403-й випуск дитячого інформаційно-пізнавального тележурналу «Разом». Нещодавно ОЦВУ відсвяткував свій ювілей. Звичайно, без дитячих колективів там не обійшлось. Кожен колектив, кожен вихованець показав усі свої здібності. Цікаво? Тоді зустрічайте! Несподівані, яскраві. Цікаві й непогані. Новини для дітей. Новини на паркані. Велике свято для ОЦВУМу, адже він святкує 20-річчя. Різні гуртки зібрались тут, щоб показати свою майстерність. Полтавський обласний центр естетичного виховання учнівської молоді тиждень святкував 20-річний ювілей. Учні та їх викладачі провели різні майстер-класи. Малювали, створювали поробки, шили, вишивали, співали, танцювали. Показували усі свої таланти. Вихованці позашкільних закладів, міських, учні загальноосвітніх шкіл, вони були присутні на наших заходах, концертах, розважально-ігрових програмах, майстер-класах. І сьогодні це як кульмінація, урочистий захід, присвячений цієї даті. Сьогодні ми проводимо майстер-класи для всіх охочих. Ми сьогодні показуємо майстер-клас, як шити птичок. Просто бісер, проволока, натхнення і бажання. Гості центру мали нагоду не лише побачити роботи вихованців, але й спробувати самим щось зробити. Усі, хто завітав на свято до ОЦВУМу, отримали купу позитивних емоцій та гарний настрій. На першому році навчання ми малюємо базові такі малюнки, а потім вже починається розпис по дереву та розпис як тварин, рослин та птахів. Гурток петриківського розпису – це наразі є один із унікальних, можна сказати, видів української творчості як такої, тому важливо зберігати та пам'ятати про таку пам'ять. Вихованці зразкового театру мод не лише розказали, але й показали свої роботи. Дівчата демонстрували усі свої костюми. Девізом нашого колективу є «Створюємо, виготовляємо, демонструємо». Кожен костюм різний і не повторюється. У нас є другий керівник – це хореограф. І в результаті нашої роботи створюються такі танцювально-хореографічні постановки. Для колекції ми вибираємо такі, щоб можна було застосовувати. Природа, тема Гоголя, тема сучасність і минуле, тема Нового року. Звичайно, ми пишаємося, у нас є велика колекція, яка поєднує всі три групи – це Україна. Я бажаю ОЦВУМу такої ж натхненної праці, також сумління, такого процвітання та успіху серед творчих закладів Полтавщини. Щоб він продовжував працювати, щоб було ще більше гуртків, щоб тут було цікаво, побільше концертів, на яких можна виступати. Ми теж приєднуємось до привітань та бажаємо, щоб заклад працював і розвивався ще багато-багато років. А ви, дітлахи, не гайте часу, приходьте у гуртки до ОЦВУМу. Приходьте до ОЦВУМу, тут дуже гарно, багато гуртків, можете танцювати, аплікація, може нас глини виробляти, різні коробки. Ми працюємо саме, координуємо, по-перше, роботу позашкільних навчальних закладів області з
художньо-естетичного напрямку. Ми координуємо роботу виховну професійно-технічних, інтернатних закладах. Ми працюємо з дітьми з особливими потребами. У нас є такі от програми. ОЦВУМ. Програма «Разом» вітає тебе з днем народження! Фокусник, маг або просто маленький чарівник. Даша, що це ти придумала? Який ще чарівник? Зараз я тебе як зачаклузю, будеш підкорюватись лише мені. Так, температури немає, щось із нею не те. Та все зі мною ж добре. Просто нещодавно наша колега Іра Щолокова побувала на зйомці. Ось і відкрила секрети фокусів. А я деяким навчилася. Цікаво, цікаво. До речі, в наступній рубриці Іра відкриє секрет і вам, наші любі телеглядачі. Увага на екран! Привіт, привіт всім! Ми знаходимося в сонячному будинку. Саме зараз ми дізнаємося, що таке фокуси. Волшебник – це тот, хто волшебство делает. Ну я це волшебник. Волшебник – це... Це наш учитель. Сьогодні тут відбувається неймовірне свято фокусів. Понравився фокус, як монетка ісчезає. Надо закрити банку і все, і монетка ісчезла. Ось так, от видно всім монетку. Хочете зробити так, щоб вона ісчезла? Попробуємо? Давай. Чтобы она исчезла по-настоящему. Смотрите, у меня есть вот такая вот баночка. Сейчас, опа, накрываю монетку баночкой. Давайте вместе скажем. Раз, два, три, монетка, исчезай. Исчезай. Где монетка, детки? Зараз я вам покажу фокус. Бачите монетку? Зараз вона зникла. Раз, два, три, монетка зникла. Ура, вона зникла. Зараз вона з'явиться. Раз, два, три, монетка з'явись. Ура, вона з'явилась. Самый сложный фокус – это вырезать денежку было мне. Но надо было конфетчик вырезать. Мы разрезали монетку и потом вынимали из конвертика, и она оставалась целой. Мы делали фокусы. Понравится, как мы разрезаем. Конвертик, посмотрите, вот такой конвертик с дырочкой, видите, да? Сюда я вставляю денежку, вот так вот. И теперь буду ее разрезать. Беру ножницы. Так. Купюра цела? Мастер-клас, коли кожна дитина може навчитися і сама побути фокусником. Який найсложніший? Був найсложніший ниточку засовувати, а вона випадала в те время. Це найсложніший, щоб вона не випадала. Ниточка була і кусок пластиліну з бутилкою. І ниточку туди просовували в бутилку і переворачували, а вона не вилазила. Веревочка свободна, заходит в бутылочку, вот так вот и выходит. Смотрите, оп, увидели все? А теперь я переворачиваю бутылочку и оба! Веревочка не выпадает из бутылки, смотрите. Раз, и веревочка вот тут. Готово! Беру бутылочку, вот такую вот обыкновенную, да, беру веревочку.
вставляю. Можете посмотреть, да, со всех сторон видно, что веревочка легко себе заходит, выходит из бутылочки. Ничего нигде не прилипает, не зацепается. Теперь я переворачиваю, и все, вот оно. Ну, пучок, но как бы суть не в нем, нет. Нет, не в нем. Не одна веревочка. Какая-то булка там или маленькая бусинка, которая при перевороте закрывает проход. Наверное, вы так подумали, да, наверное? Да. Ну, мне так показалось, так что туда что-то бросили, когда взяли. Класс, молодцы! Этот секрет открыли! Вот в чем секрет. Ну, такой прием называется панирование. Я вот так вот держу, как бы, да, и никто не видит, что у меня тут что-то есть. Могу дать на осмотр бутылочка. Вообще не думаю открывать секрет, но догадайтесь, да. А тут у меня вот такой вот шарик. Теперь, как бы говорю, посмотрите со всех сторон на бутылочку. И в этот момент вот такая вот и бросила, да, он уже внутри. Вставляю. Так, вставила. Переворачиваю. И видите, вот, ну, на свет видно, да, там внутри кружочек, и он, ну, шарик из пластилина, и он фиксирует веревочку. Нам показывали фокусы. Я все буду повторять, папе показывать. Нам дуже хочеться, щоб в дітей з'являлися нові захоплення. Вони, ну, чимось надихалися і потім щось звідси сонячного дому несли з собою додому і потім показували вдома друзям, в дитячих садочках, татам, бабусям ці всі фокуси, ну і те, чому вони сьогодні навчились. Що ви теж дізналися секрети фокусів. Бувайте! Далі в нашій програмі веселі та непосидючі шкідної рубрики ведучі. Привіт усім непосидючкам! Та допитливим чомучкам. З вами рубрика «Повчальна і цікава», а ще дуже весела, адже її назва «Шкідні новини». Владику, що з тобою трапилось? Трішки втомився, що не відчуваю ніг. Може лікаря викликати? Та який лікар? Я трохи тут полежу і продовжимо. Владику, путь не дуже, дихання слабке. Що робити? Глядачі, поки я привожу Владика на тямок, дивіться сюжет. Якщо ми опинилися за партою, це не означає, що ми будемо говорити про школу. Сьогодні ми, учні дитячої студії, разом дізнаємося, як надавати першу допомогу. Старша група дитячої студії «Разом» побувала на дуже цікавому і корисному занятті з домедичної допомоги, яке їм погодились провести волонтери громадського медичного спецпідрозділу «Барі». Барі, як це собака, яка допомагала людям в Альпах, вона їх розкопувала. Вона на своїй шиї мала бочонок із вином, і на спині вона носила з собою одіялко. І коли вона розкопувала людину, вона, можна сказати, надавала домедичну допомогу. Волонтери ознайомили з основними видами домедичної допомоги, як зробити штучне дихання при зупинці серця у дорослого, підлітка та у малюка, як правильно обробити рану і зупинити кровотечу до приїзду лікаря. Ви ділитесь на групи, підходите, дивитеся, як це робиться, задаєте свої питання, що саме вас цікавить, як правильно це робити, стаєте поряд і стараєтесь це саме зробити саме. Найважливіші прийоми – це є, звичайно, серцево-легенева реанімація. Вона складається з двох етапів, тобто це непрямий масаж серця та штучне дихання. Дві такі життєво важливі функції, які є в організмі людини – це дихання і серцебиття.
Якщо одна із них порушується, друга потім автоматично виходить з лави. Тобто, якщо людина не дихає, навіть через деякий час, це на протязі 5 хвилин, неї перестає битися серце. Перше – це надягти гумові рукавички. Це ваша власна безпека. Друге – це оточення. Якщо людина десь лежить, можливо, там є якісь дроти високої напруги, або інші речі, скажімо, отруйні речовини. Ви мене чуєте? З вами все нормально? Аго! Вони вас не чують. Ви мене чуєте? Чуєте. Він вас не чує. Що ми далі робимо? Ви за 10 секунд нарахували 0 вдихів. На вулиці людині погано. Що ми робимо? 15. Біля другого вікна. Якщо людина дихає, якщо за 10 секунд людина вдихнула один раз, це не дихає. Зрозуміло? Пам'ятаємо, що оці життєво важливі 5 хвилин. Це той час, за який у людини помирає мозок. Серце десь приблизно знаходиться посередині. При непрямому масажі серця це, по-перше, це потрібно визначити правильно місце, де потрібно натискати на грудну клітину. Ну, виконується воно дуже просто. Ми знаходимо 2 точки, це ось перша, і десь приблизно, ну, тут друга. Ділимо це все на 3 рівні частини, і от десь посередині ставимо ручки і масажуємо. 30 разів робимо натискання на грудну клітину, потім двічі робимо штучне дихання, двічі вдихаємо. При цьому затискуємо ніс, щоб, ну, повітря не виходило через ніс. Робимо 30 натискань, десь приблизно на глибину 5 сантиметрів. Десь на секунду одну, або навіть трошки частіше. Потім, якщо це доросла людина, затискаємо ніс, ну, власна безпека. Кладемо сюди там, що там, носовий платочок, що у вас є. Ваші, звичайно, так як ви в нормі вдихаєте, от ви в нормі вдихнули, так само ми видихаємо туди. По-перше, треба перевірити, чи нема поряд небезпеки. По-друге, треба перевірити, чи людина тебе чує або не чує, жива вона чи ні. І третє, потрібно вже негайно реанімувати. Стоп! Людина відкрила очі, блимає, не розмовляє. У вас є результат. Треба людину потім після цього перевести в стабілізуюче положення. Як це робиться? Розповіли, як перевернути людину завдяки тільки 2 пальцями. Що, яке положення її треба покласти. Я зараз намагаюсь перев'язати руку Маші, аби не було кровотечі. Незалежно від того, де поранення, на руці, на нозі, ми перекрутку цю тримаємо під рукою або під ногою, максимально близько до широких, до великих артерій. Як ви її пережмете в велику артерію, тоді крок зупиниться швидше. Ось зараз я Маші закріпила жгут, і на ньому потрібно написати дату та час, коли я це зробила. Це потрібно для того, аби в лікарні лікарі знали. –
Коли робиться тампонада рани, треба максимально заповнити ділянку травмовану бинтом або марлею. Залишаємо такий хвостик, отаким рухом навкруги пальця робимо петлю, запихуємо туди. І далі я попрошу, щоб дівчатка дану інформацію, яку вони почули, відпрацювали практично самі. Далі потрібно якомога більше і далі впихувати у рану бинт, а потім обв'язати ногу і зафіксувати. Розповідають, як реанімувати дітей, коли в них зупинилося дихання від 1 року або новонароджених до 5 років, від 5 років до 12 років. Вся ваша вага тіла повинна перейти на руки, і ви за допомогою цієї ваги ви качаєте, щоб вам було легше. Все може бути в житті, тому я думаю, це 100% та інформація, яку ми зараз слухаємо, стане нагоді нам в житті. Того, що вона подивилася. Що треба зробити? Треба руками прижати біля сонячного сплетіння кулачком і зверху іншою рукою. І знизу вверх як на баскетболі. Як на баскетболі м'ячик кидає. Шапочку, да, майструєте її? Таку восьмірочку малюєте і виходить у вас гарна шапочка. Тобто ви закриваєте повністю цю ділянку голови, де рана, щоб туди не попав пил ніякий. Ми намагалися навчитися, як правильно реанімувати людину. Дуже багато практичних навичок сьогодні отримали діти на різних видах манекенів, але єдине можна зазначити, проведення серцево-легеневої реанімації ніколи не можна застосовувати на живих людях. Будь-якого віку, діти, підлітки, дорослі, це не варто робити, тому що можна привести до такого випадку, коли зупиняється серце і, на жаль, тоді допомогу надати неможливо. Швидко можна навчитися цим різним навичкам, щоб можна врятувати життя людині. На протязі тижневого курсу по 2-2,5 години щоденно люди отримують повний об'єм інформації і вони в змозі надати першу невідкладну допомогу і навіть більш широко застосовувати навички, які почують тут, тому що вони практично це відпрацьовують на різних видах манекенів. Здається, що у нас це вдалося, і тому у таких ситуаціях, я думаю, ми справимось, врятуємо людину. Кожна людина повинна вміти це робити, адже невідомо, яка ситуація може скластися в вашому житті. В будь-який час ніхто не застрахований від того, що будь-якою людиною може статися зле, і треба знати, як правильно і вчасно надати допомогу. Глядачі, ми сподіваємось, що ви зрозуміли, ця інформація дуже корисна і необхідна кожному з нас. Ну, нарешті, я все думала лікаря викликати. Якого лікаря? Ти що, втратив свідомість? Так! Все, більше бігати не буду. Ой, наша рубрика добігла кінця. Бувайте! І ведучих програми разом зустрічайте!
на святі побували і ювіляра привітали. Фокуси показувати навчилися. Як надавати першу домедичну допомогу, також дізналися. А нам час завершувати 403-й випуск дитячого інформаційно-пізнавального тележурналу «Разом». Бувайте і не забувайте! Ми лише тоді щасливі, коли ми разом. Ми дружні і сильні, коли ми гуртом. Бо нас поєднала програма «Разом». Ми завжди усміхнені, жваві і вдалі. Працюють дорослі і діти на Алтаві. У поєднанні гарний результат. Єднаємо ми дорослих і малят. Для вас тепло засвітимо екран. Добрий ранок, добрий день і добрий вечір говоримо вам. Добрий ранок, добрий день і добрий вечір говоримо вам. Надійно з'єднало нас слово «Разом». Ми не поодинці, ми всюди гуртом. Рука у руці, ми навчились дружити. Сьогодні без Алтави не можемо жити. Для вас.